Газовий флешмоб або дежавю. За останні кілька днів Вінницягаз від'єднала від постачання блакитного палива одразу кілька багатоповерхівок. Одна з них – на Острозького, 55. Її мешканці кажуть, на такий сюрприз аж ніяк не сподівались, бо перекрили вентиль без жодних попереджень. У нас є група Viber, і якщо мають проводитись якісь роботи, за це попереджуються. Чи то вода, чи то газ, перевірка каналів, все. Тут без попередження. От в нашій ситуації дитина, річна дитина, її саме мили, уявіть собі, як пішла людяна вода. Газовики кажуть, виклик про витік газу надійшов на гарячу лінію 104. Про нього повідомляв анонім, як і у всіх інших випадках. Запевняють, щоразу підприємство зобов'язане реагувати на подію. Сказав, що він не має часу для того, щоб залишитися і дочекатися аварійно-диспетчерську службу. Через те він не повідомив нам ні прізвище, ні контактний телефон, хоч його диспетчер просила. І тоді аварійна служба виїжджає, тому що адреса була повідомлена. Виїхали, виявили витік газу, усунули цей витік газу, але для його усунення тимчасово припинили подачу газу на будинок. У Вінниці в шостий відбувся благодійний конкурс «Жінка-Вінниччини». Проект, який об'єднує талановитих, активних та успішних жінок, відзначає тих, які досягли успіхів у своїх професіях. Проте головна мета конкурсу – благодійна. Цьогоріч – збір коштів на придбання інсулінових помп для дітей із цукровим діабетом. Спільними зусиллями закумулювали 127 тисяч гривень. Тож мрія п'яти маленьких вінничан – життя без болю і обмежень – здійсниться. Я думала, може дійсно перенести, але я не мала права забрати шанс тих родин, я не мала права забрати шанс тих дітей, які кожного дня живуть з тим болем, який вони отримують, на жаль, від тих проколів пальчиків. Ціна однієї помпи сьогодні в Україні плюс-мінус 100 тисяч гривень. Разом з громадською організацією «Дія Діти» ми знайшли 7 помп всього в Україні, які є по 25 тисяч. Ми їх відклали. Загалом цьогоріч містяни обрали переможниць в 11 номінаціях. Першу нагороду «Жінка Вінниччини 2021 отримала Олеся Самойленко, керівник благодійного фонду «Центр реабілітації та соціалізації дітей з аутизмом та іншими розладами розвиток». Вона бореться за гідне життя власної дитини з аутизмом, а також підтримує інших дітей дощу. Дуже важливо, дійсно, що цей захід організатори організовують саме таким чином, тобто з благодійною метою, насправді об'єднуючись, дійсно допомагають людям, які цього потребують. Допомагаючи один одному, допомагаючи комусь, вже міняєш світ для когось на краще. У подільському зоопарку поповнення. Вперше матусою стала 15-річна ведмедиця Умка. Два місяці тому працівники зоопарку помітили, що ведмедиця не виходить зі своєї берлоги. Тож думали, що вона впала у зимову сплячку. Насправді ж Умка готувалась до пологів. Скільки малюків з'явилось на світ, невідомо, адже поки дбайлива матуся ховає їх від чужих очей. У зоопарку сподіваються, отримане потомство може стати генофондом для розведення в Україні особливої породи бурих ведмедів. Ми бачили одне точно, але воно яке таке цікаве, в нього як білий такий поясок навколо шиї. Осталася ще одна така проблема – це з'єднати самця з нею і з малишами, щоб він не з'їв малишів. Тому що в природі самка уходить від самця на 3 роки, тому що самець старається з'їсти малишів, щоб літом опять парувати самку. Тому що якщо вона буде з малишами, вона не буде паруватися. Вона буде кормити їх молоком і материнським. І в неї не буде вироблятися тестостерон.